Привіт, шановні підписники та не менш шановні гості мого каналу. Я запускаю серію навчальних відео, в яких наглядно покажу ті техніки, якими я користуюсь. От зараз я спробую пояснити детально, поглиблено, під різними ракурсами, як це працює в мене. Я ні в якому разі не агітую за те, що це сама правильна техніка і лише так потрібно грати. Я просто покажу, як це я роблю. Можливо, це стане комусь в нагоді і це буде прекрасно. Окей? Я використовую медіатори Max Grip Dunlop 1.5. Я їх використовував до вчорашнього дня. Вчора мені в руки попав медіатор з написом James Hetfield і все. Тобто це очевидна перевага в сторону цього медіатора, тому що ним грати зручніше. В порівнянні з цим медіатором мій Dunlop ніби випадає з руки, ніби балансу нема. Це погано. Тому я найближчим часом придбаю пачку тих медіаторів Hetfield і буду ними грати. Думаю, що вони тонші, ніж 1.5, вони одиничка, мабуть, але це було насправді дуже зручно. Я ще таких зручних медіаторів в руках не тримав. Тому рекомендую. Ось. Я беру медіатор вказівним великим пальцем, кінчиком до струн. І, власне, сам рух моєї кисті – це родом з Gypsy гітар, да? З циганщини. Тобто цигани не ті, що на привокзальні грають, а іменно Gypsy джаз. Да? Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Вони грають ось так. Оце в них техніка. Права рука знаходиться під таким кутом, і рух, власне, ось такий. Беремо руку, витягуємо вперед і пробуємо, ніби ми двері відкриваємо, да? Ось це робити. Ось цей рух, ось ми його прискорюємо. І акуратно до гітари. Тобто це не є рухи вниз-вверх. Вниз-вверх буде ось так, да? Це рухи ніби в струну ми б'ємо. Ось так, під таким кутом. Ось. З тим зрозуміло. Ми можемо нанести дуже глибокий загруз медіатора між струнами і буде повний контроль. Це дуже сильна атака насправді, максимально сильна, яку я можу зробити. Тому я дуже рекомендую цей рух. Безім'яний і мізинець кладемо на пігард. Це наша така опора, ми просто ногтями торкаємося. Ми не прижимаємо, а легенько торкаємося. Да? І починаємось. Вони в нас теж тут так їздять, да? Вони не зафіксовані. Якщо ми просто зафіксуємо, то в нас будуть працювати лише два пальці. Втратимо атаку. Нам потрібна атака завжди. Да? Ось вона. Ось цей рух. Ось я зараз кручу і... Да, сильна. Слаба. Швидкість не міняється. Це важливо. Це контроль атаки, це дуже важливо. Ця техніка дозволяє дуже чітко працювати з атакою. І, власне, динаміка. І наступний момент. Я граю кінчиком медіатора до струни. Ось я покажу. Не під таким углом, а іменно кінчика медіатора йде. Для чого? Тому що, коли ми граємо під кутом 45 градусів, ми получаємо до нашого основного звуку гітари, ми получаємо шорох. Зараз покажу, як це звучить. От зараз під кутом, да? Тепер вирівнюю медіатор. І вертаю знов на шорох. Чути, да, різницю? Я утрірована зараз, покажу ще раз. Таким чином я отримую максимально якісний звук від струни, без шороху. Хоч коли ми тримаємо медіатор під кутом, нам легше переходити крізь струну. Це факт. Легше, але за рахунок того, що я граю здебільшого такі штуки слабою атакою, тобто загрузка медіатора йде тільки кінчиком, дуже мінімальна загрузка. Тому мені легко грати перехід зі струни на струну. Коли я загружаю медіатор глибше, сильну атаку створюю, тоді я змушений робити ось цей кут,
для того, щоб вилазити з-під струни. Наступне питання – це економ-пікінг чи перемінний пікінг. Да? Перемінний – це коли ми граємо кожну ноту вниз вверх. Наприклад, по три ноти на струну, у нас фраза, наприклад, гамоподібна фраза, да? Ми граємо по три ноти на струну, і виходить вниз-вверх, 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 вниз-вверх. Да? Це в нас стандартний перемінний штрих. Я граю економним. Як це відбувається? Вниз, вверх, вниз, і перехід на іншу струну знов йде вниз. Получається вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вниз. Да? Ми переходимо на іншу струну, вниз-вниз. Якщо ми піднімаємося з тонких струн на товсті, то ми граємо вверх, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вверх, вниз, і перехід зі струни на струну відбувається вверх-вверх. Таким чином ми економимо. Да? Мені подобається економ-пікінг за рахунок того, що є якась розхлябаність, якась така нестабільність, нерівність в швидких пасажах. Да? От коли ми особливо робимо оті свіпування вниз-вниз. Ще один момент по кисті. Да? Я говорив, що ось так треба грати. Да? Гамоподібні фрази з товстих струн на тонкі. Ось знизу вверх, з низьких нот на високі. Я не граю ось цим рухом, да? Gypsy. У мене працює лише ось та техніка двох пальців. Не знаю, як вона називається, але зараз спробую показати. Коли повертаюся назад, то у мене вже працює кисть, власне, то, про що я говорив. І зараз дивіться уважно на праву руку, як буде мінятися ця техніка з цією. Да, якщо встигли побачити, то окей. Підсумуємо. Це в нас ось цей кістєвий поворот. Коли йдуть пасажі вверх, то виходить лише два пальця працюють. Коли вниз, тоді кістєвий поворот. Коли пасажі йдуть на одній струні вертушки, то виключно поворот з глибокою загрузкою. Думаю, що було достатньо зрозуміло і видно, як це працює в мене. І поговоримо також якесь із відео я зроблю про звук, звідки він появляється, чому саме так звучить. І можливо, знову ж таки, це комусь буде в новинку, хоча вся інформація є в інтернеті, все доступно. Окей, я думаю, що хватить на сьогодні про праву руку. На наступний раз спробуємо поговорити про бенди, про вібрато, про всякі украшалки, да? Або там. Да? Палець, великий палець. Я не знаю, чому, але деколи я так роблю. Це прикольно. Все, всім пока. Чао.